Друзі, привіт! Вітаю вас на 36-му уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І в нас поточний і наступний урок про інструменти, які будуть корисні проектному менеджеру в його роботі. І сьогодні ми що поглянемо? Важливість візуалізації в роботі проектного менеджера, інструменти для візуалізації, UML-діаграма, інструменти для її створення, флоу-чарт та його елементи, і про фігму. Що це таке фігма? Значить, можливо, ви цими інструментами з самих першого місяця не будете користуватися. Але поки ви джуніор, проєктний менеджер-початківець, 1-3 роки роботи, десь так, в середньому, то воно вам треба буде, і ви будете, впевнено, будете ним користуватися. І ми зараз розглянемо. Дивіться, ці інструменти, які зараз я вам запропоную, це не є загально прийняті, якими користуються всі проєктні менеджери. Якщо зараз зайде сюди на цей урок проєктний менеджер, який працює в великій компанії, він взагалі скаже, що я тут несу якусь пургу, бо UML-діаграми малюють бізнес-аналітики, а не проєктні менеджери. Тому це чисто моє бачення. А я цей курс створювала, нагадаю, коли у вас повна лажа, коли у вас нема нікого, ти да я, да ми з тобою, і коли вам треба вміти все. Тому я вам це і буду зараз розказувати, щоб ви мали щоб ви були конкурентно спроможними, знаєте, на співбесіді. Тому що якщо будете вибирати вас і ще когось, хто там просто вчився на курсах, де і близько цього не розказують, то ви можете блистати знаннями і розказувати і про те, і про се, і про 5, і про 25, а ще на домашнє завдання потренуватися з флоучартом. І, до прикладу, якщо ви якусь попали компанію, вам дають якесь навіть технічне, не дуже піємське завдання намалювати щось там, то ви точно переможете, якщо ви це будете знати. Тому рухаємося. Скажу знову, це адсібятіна. Цього немає в курсах, мабуть, для проєктних менеджерів. Вірніше, не так. Є, але в мало яких курсах. Ось так. Тому, і плюс це я більше зі свого практичного вже досвіду сюди їх додала. Тому давайте рухатися по ходу і далі будете розбиратися. Я постараюсь вам пояснити. Значить так. Чому важливо візуалізувати? У вас будуть різні проекти. Перші ваші проекти, вони будуть дуже складними для вас, будуть здаватися дуже складними, тому що вони перші. Перше завжди дуже складне. І якщо ви навчитеся і будете одразу розуміти, що все те, що вам, до прикладу, говорить замовник, можна візуалізувати якось в своїй голові, то ця складність, вона упроститься. Тобто воно буде більш зрозуміліше. Якщо вам розказує замовник, що якийсь там процес, як він має перетікати, візьмемо вже той самий сайт по підбору автомобілей, да? Дайте я подумаю, що можна візуалізувати. Просто він вам розказує, ось будуть карточки з автомобілями, картиночки. Да? І під цими картиночками треба якось вибрати марку, модель. І коли я так розказую, ось якщо ви на цьому етапі будете старатись вже візуалізувати в своїй голові, як це може бути, то ваше сприйняття цієї інформації, воно спроститься. І зазвичай візуалізують якісь складні процеси, як що за чим рухається. І для цих візуалізацій є у нас ось ці два типи діаграм, UML-діаграма і флоучарт. Фігма – це більш дизайнерський елемент, який використовує картинки для візуалізації вашого проєкту. Давайте по порядку. Візуалізація чому важлива? Тому що ми можемо бачити цей проєкт як єдине ціле, злагоджена комунікація між командами. Якщо у вас є візуально показаний процес, то всі люди розуміють однаково. Тобто, якщо я вам говорю, що у вас є карточки товара, під карточками товара треба вибрати фільтр за моделлю, то якщо ми це намалюємо, тоді всі будуть розуміти однаково. А якщо ми це не намалюємо просто на слух, тоді хтось буде думати, що цей фільтр справа, в крайньому кутку карточки, хтось буде думати зліва, хтось буде посередині, а хтось буде думати, не знаю, в правому кутку сторінки. Тому це важливо.
візуалізація, звісно, допомагає краще планувати, зменшувати непорозуміння в команді. І які ми тут 3 інструменти розглянемо. Це UML. Це такі діаграми, які використовуються для візуального представлення архітектури системи та взаємодії між її компонентами. Зараз дійдемо туди, буде зрозуміліше. Flowchart ідеально підходять для візуалізації послідовності кроків у процесі, що полегшує розуміння та аналіз потоку роботи. І Figma дозволяє створити прототипи або веб-сайти мобільних додатків, демонструючи функціональність та візуальний дизайн майбутнього продукту. Ось цю штучку в більшості використовують бізнес-аналітики. Цю теж бізнес-аналітики, але проєктні менеджери теж. Я досить активно користуюся. Ось це користуються дизайнери, але проєктні менеджери теж можуть там. І UML теж проєктні менеджери можуть. Не з самого початку, але пізніше. Значить, давайте по порядку рухатися і розглядати кожне окремо. Значить, UML-діаграма – це інструмент для візуалізації архітектури системи та зв'язків між їх компонентами. Використовується для наочного представлення, як різні частини проєкту взаємодіють між собою. Підходить для складних проєктів, де важливо розуміти, як різні елементи пов'язані. Тобто це така наглядна діаграма, яка показує, як між собою всередині системи йде взаємодія. Це графіки, які полегшують розуміння процесу всередині системи. До прикладу, дивіться, візьмемо сайт, зараз я думаю, якщо ми візьмемо сайт Розетка, то у вас там є, як додати товар в корзину. І як, потім ви йдете, коли додаєте товар в корзину, потім ви йдете на пункт оплата товару, да? Там, де у вас пункт оплата, там треба вашу картку прив'язати, там пошту вказати, ще щось. Так от уявімо, що UML-діаграма, вона показує, як всередині системи йде взаємодія одного компоненту з іншим. До прикладу, до корзини прив'язується картка. І це графічно зображено, що є корзина з покупками, до цієї корзини прив'язується картка, а потім до цієї корзини прив'язується адреса нової пошти. Так от UML-діаграма показує, як внутрі цієї система в нас на даний момент магазин Розетка, як внутрі цієї системи окремі компоненти, тобто окремі компоненти – це корзина для покупок, карточка, яку ви прив'язуєте туди, і відділ нової пошти. 3 окремі компоненти. Так от на UML-діаграмі буде зображено, як ці 3 окремі компонента взаємодіють між собою. Зараз я вам розказую просто приклад, який всі можуть в голові свої уявити про розетку. Да? Ми зазвичай це роблять для бізнес-аналітики, малюють UML-діаграму, або проєктні менеджери вже не початківці, а вже з досвідом, малюють UML-діаграму, коли отримують вимоги від замовника. Вимоги отримані. Пам'ятаєте, ми проговорювали, що треба вивчити ці вимоги. Так от для складних проєктів, окрім вивчення цих вимог, ідеально намалювати якусь UML-діаграму. Для того, щоб в вашій голові було поняття, як щось з чим взаємодіє. Тобто, коли я говорю вам про магазин Розетка, де є в нас кошик для покупків, да, карточка, яку треба прив'язати, ваша платіжна, і що там ще в нас є? І відділення нової пошти, де прив'язати товар. Це дуже грубий приклад. Це, грубо кажучи, 3 в нас є компоненти. Так от, якби ми читали зараз вимоги і взагалі не існувало магазина Розетка, да, взагалі, ми б навіть не знали, як це уявити, то ми б це якось графічно малювали. Були би, до прикладу, кожний окремий компонент, була б окрема один квадратик. І вони були б зв'язані якимись стрілочками, що, до прикладу, ось це кошик для покупки, стрілочка, він взаємодіє з картою, яку ви прив'язуєте платіжною, і, до прикладу, до іншої стрілочки він взаємодіє з кошик для покупок не взаємодіє з відділенням нової пошти, але воно до нього прив'язане. Грубо кажучи, ви би читаючи ці вимоги, ви би створювали таку діаграмку, яка би вам візуально показала, як воно всередині все взаємодіє.
ці всі процеси, для того, щоб, коли ви цей будете проект розказувати і показувати спеціалістам, щоб всі розуміли, були на одній сторінці, розумієте, щоб всі розуміли процеси однаково, а не так, що кожен по-своєму, да, є у кого фантазія. Для цього ось і виходить ще раз, що запам'ятаємо, що ця діаграма показує, як всередині системи компоненти взаємодіють між собою. Тобто, використовуючи UML-діаграми, можна спростити розуміння цього процесу. Ось так. І коли є такі діаграмки, то технічним спеціалістам набагато простіше ось розуміти, і вони читають, до прикладу, опис задачі, бачать діаграму, і більше в них такого розуміння, як воно має все працювати, як воно все пов'язано. І ось, повторюсь, це підходить для складних проєктів. Коли ви будете робити лендінгову сторінку для дівчинки, яка займається манікюром, там ніякої UML-діаграми не буде, взагалі. Просто. Вона там не треба. Це ми говоримо про складні проєкти. Є різні інструменти для створення UML-діаграм. Я думаю, ми не будемо зараз прямо їх розбирати, їх просто можна собі заскринити, якщо треба, там вдома десь покласти. І ось, як ці можуть, тут не клікається, як можуть ці діаграми виглядати. Тобто це онлайн-інструменти, платні чи безкоштовні, де є вже оці от квадратики, ромбики, кружочки, де ви просто вносите текст, там вже є стрілочки, і просто ви протягуєте ці стрілочки від одного до іншого, і таким чином малюєте, як воно все має між собою взаємодіяти всередині цієї системи. І ось, до прикладу, ми бачимо приклади. Дивіться, вони важкі, це дійсно там це такі графіки. До речі, я казала про бізнес-аналітика, але хто ще малює UML-діаграми? Технічні спеціалісти, не початківці, технічні спеціалісти рівня senior. Пам'ятаємо, що це за рівень senior? 5 років і більше. Ми розбирали це. Коли ми говорили про зарплату проєктного менеджера, то в тому році ми розбирали. Так от, технічні спеціалісти високого рівня, вони теж малюють UML-діаграми для того, щоб презентувати своїй команді розробникам, як має працювати ця система. І коли вони розказують, вони не можуть на пальцях показати чи текстом просто, тому що це коли говоримо про важкі проекти, великі, то це складно. Тому вони малюють от якісь такі діаграмки, там ось клієнт, ось офіціант, касир. Вони малюють діаграмки для того, щоб показати, що буде з чим взаємодіяти, щоб ця команда технічних спеціалістів потім реалізувала це все правильно. Не так, як хто зрозумів, а правильно, за схемою. А друга така штука для візуалізації – flowchart. І ось я вам скажу, що, мабуть, з другого-третього місця роботи я вже ним користувалася. Це простіша штука, ніж UML-діаграма. Вона для більш простих процесів. Значить, для простого відображення процесів, які допомагають візуалізувати кроки процесу чи алгоритму. Flowchart показує, які дії потрібно виконати та в якому порядку. Дивіться, якщо UML-діаграма показує, як всередині системи компоненти взаємодіють між собою, то Flowchart показує рух. Візьмемо той самий магазин «Розетка», що зараз ми розбирали, і я вам навела там приклади, що таке може бути UML-діаграма. А коли ми говоримо про flowchart, то, дивіться, послідовність кроків, які робить користувач. Спочатку він клікає на товар, потім додає товар в корзину, потім додає карточку, потім вибирає нову пошту. Тобто він робить покроково щось одне, друге, третє. Так от, ось це показує flowchart. Покроково, як, що, за чим іде. Діаграма використовується для спрощення складних процесів, Flowchart використовується, ось ця блок-схема, для того, щоб було легшим для розуміння. Він підходить для зображення процесу, де треба розуміти послідовність дій. Тобто, що за чим іде. Тут початок, зробив крок 1, якщо так, пішов сюди, якщо ні, пішов сюди. Якщо тут, так, пішов направо, якщо ні, пішов наліво. Тобто це для більш простих проєктів, це теж дуже така важлива схема, яка теж допомагає візуально показати рух, до прикладу, користувача. Чи, як користувач буде рухатися. І це так само нам допомагає, коли ми пояснюємо задачі, чи проект, чи якийсь повністю функціонал. Це нам допомагає при поясненні візуалізувати, щоб всі люди, кому ми це пояснювали, були з нами на одній сторіночці. Тобто це так само, це може вже робити проєктний менеджер, бо воно простіше з самого початку.
технічний спеціаліст 100%, бізнес-аналітик 100%. Тобто, виходить, що ви собі спрощуєте життя. З одного боку, це важко, тому що треба ще навчитися це робити. Але з іншого боку, для загального розуміння, це в рази простіше, і технічним спеціалістам легко рухатися, коли вони знають ось цей, що за чим іде, послідовність кроків, як іде процес. І ось, по цьому я вам навіть поділилася основні елементи блок-схеми цієї показати хотіла. Тому що, я використовую, може комусь теж буде використовувати. Значить, що там овалами показується старт чи фініш. Якщо це процес, то це такий от ромбик. Якщо це умова якась, то це, вірніше, якщо це процес, то такий от не квадратик, а прямоугольник, да? Якщо це процес відображає конкретну дію, якщо це рішення, то це ромбик, і коли рішення, то це, до прикладу, ви, зараз цей самий магазин «Розетка», ось тут старт, на старті ви відбирали товар в покупку. Тут, до прикладу, старт, ось тут я пишу процес, користувач переніс товар в корзину, decision, умова. Ось тут умова буде. Товар в корзину перенісся? Так, сюди. Товар в корзину перенісся? Ні, сюди. Якщо товар в корзину не перенісся, ні, то вихід, закінчилися кроки, все, закінчилось. Якщо товар в корзину перенісся, так, тоді що далі? Далі в нас наступний якийсь там процес. Користувач додає банківську карту для оплати товару. Тепер далі буде стрілочка. Це я вже придумаю, не на цьому. Далі буде стрілочка. Типу, банківська карта додалась, якщо так, то буде далі процес. Якщо ні, буде знову на вихід. Тобто, оцей от флоучарт показує покроково, як рухається користувач. Зв'язок позначає лінію, що з'єднує символи. Стрілочками вперед-назад, це як ви рухаєтеся. І так, інструменти для створення флоучарту. Я ось користуюся ось цим Draw.io, він безкоштовний, він непоганий. Можна от Miro, до прикладу, якщо я буду на своєму досвіді, то я би вам, і при чому ж він безкоштовний, я би вам на домашнє завдання порекомендувала його поклацати, подивитися, як воно там працює, і просто можете собі намалювати якийсь елементарний, не знаю, прибирання вашої кімнати можна ось зобразити. Все, що завгодно можна зобразити. Просто це зараз для того, щоб ви покласили, подивилися, як воно працює. Далі, коли ви будете ним користуватись, коли ви будете на етапі вивчання вимог, вам тоді буде самому, для того, щоб у вас процес візуалізувався в голові, вам тоді буде самому хотітися промалювати якось, як воно буде виглядати. І ось якраз для цих моментів можна створити ось таку от схему цього потоку користувача, як там рухається користувач, і воно вже спростить ваше розуміння. І ось як воно може виглядати. Якщо пам'ятаєте, UML-діаграма там було все заплутано, бо там внутрі системи є різні компоненти, і різні компоненти взаємодіють між собою. І тому між цими компонентами багато стрілочок від одного до іншого, до п'ятого, до 10-го. А коли ми про флоучарт говоримо, то це просто рух. Він не однонапрямковий, але рух. Не взаємодія багатьох елементів з багатьма, а взаємодія одного користувача, до прикладу, там, з усією системою. Тому вони трошки простіші. І ми бачимо, що вони на графіках простіші. Можна загуглити просто там флоучарт приклади, вам вийде мільйон цих прикладів. Ось як воно виглядає. І третє, що у нас, це Figma. Figma – це така найбільш популярна програма, яким користуються дизайнери, вони малюють картинки. Значить, вона дозволяє розробляти інтерфейси, створювати дизайн, підходи для візуалізації. Тобто, якщо у нас перші два елемента, вони малюють, як працює система, чи як користувач в цій системі, то Figma, вона візуалізує, вона вже візуально. Ось як виглядає сайт Розетка, що там зелененьке, зверху, внизу там їх контакти. Ось як він виглядає, воно було спочатку намальовано. Всі веб-сайти, всі мобільні додатки їх спочатку малюють. І ось проєктні менеджери теж можуть якісь, початківці почати собі якісь робити невеличкі наброски, скажімо так, в Figma для того, щоб навчитися. Але це взагалі у вас точно буде дизайнер.
який вам буде створювати дизайн для вашого сайту, як він має виглядати. Які функції має Figma? Спільне створення прототипів. Це платна програма, її зазвичай купляють компанії, додають туди людей. Там, здається, за кількість людей треба платити, якась кількість людей безкоштовно, потім платна. І дизайнер, до прикладу, додає тим проєктних менеджерів туди, щоб проєктні менеджери орієнтувалися, як буде виглядати ваш сайт. Розробників ви туди додаєте, коли ви будете робити якийсь певний веб-сайт, то розробники будуть дивитися візуальне оформлення цього сайту з Figma. Можна робити простий дизайн, інтегрується з іншими інструментами, а можна надавати зворотній зв'язок. Дизайнер намалював, як воно має виглядати, і, до прикладу, дав на перевірку замовнику. Замовник може легко під кожною картиночкою писати коментарі, що покращити. Ось, і для цього Figma вона платна, навряд чи ви її зможете самостійно. Хоча, може, і зможете. Я не пробувала, бо в мене від роботи робоча. Може і зможете, але, можливо, бо там будуть обмежені функції, щоб її поклацати. Або можна подивитися на Ютубі відео, як користуватися Figmою, і ви там можете подивитися і будете мати розуміння, що воно таке. І яким чином може цей кожен із інструментів вам допомогти. UML забезпечує спільну мову для опису та візуалізації програмного забезпечення, візуалізує архітектуру та функціональність, бізнес-аналітик зачасту це робить, технічний лід або PM, ну не джуніор, middle і вище. Коли ми говоримо про флоу-чарти, це візуалізує процес, що спрощує розуміння кроків та логіки. Це флоу-чарти для більш простих проєктів, це для більш складних проєктів. Тут у нас бізнес-аналітик теж їх малює, проєктний менеджер, ось рівня джуніор, прості схеми. Я вже вам казала, що в перші якісь пару місяців мені просто мій наставник показав, як це працює, і я вже пішла робити. Да, звісно, там не з першого разу в мене все вийшло, мені технічні спеціалісти давали зворотній зв'язок, як покращитися, але згодом там щось навчилась робити. І Figma надає платформу для створення та редагування дизайну, що спрощує взаємодію між дизайнерами та іншими учасниками проєкту. Відповідальний дизайнер, проєктний менеджер рівня джуніор може теж навчитися якось просту візуалізацію робити. Якось так, на цьому все. На попередньому слайді ми майже вже і повторили, да? UML-діаграма, складні процеси і взаємодія внутрі системи окремих компонентів. Flowchart – простіші процеси, більше як візуалізація, як користувач йде, як він працює. І Figma – картинки. Створює нам картинки для того, щоб всі візуально розуміли, що там, до прикладу, профайл користувача, він буде зелений. І там будуть сині на йому кнопки. Вийти там чи видалити профайл. І ось це нам допомагає зробити Figma. На цьому в мене все. Так, сайт, соцмережі, методичка, вже мільйон разів сказала. Наступний урок у нас знову про інструменти. І далі буде невеликий технічний блок. І будемо готуватися до співбесіди. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Хто знає якісь інші інструменти, пишіть в коментарях, діліться, для чого вони. Можливо, ми просто поділимося один з одним досвідом і розширимо свою базу, скажімо, знань, інструментів, і це нам допоможе в роботі. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.